Боже, добрий день. Та відки ти приїхала красиво? Аж із Кременчуга. Та ти що, ти мені дариш красні цвіточки, а я тобі подарую красний ободочок. Ану, вдівай, давай, давай, так. Ану, давай, вдівай його. У мене, бач, на голові, у мене два красних і один серебрист. Ану, ну красиво. Тобі подобається? Тобі подобається? Так? Моя, ти гарні, як тримати? Ярослава. Боже, Ярослава, я Света. Ой, такі красиві цвіточки, і такі красиві дівчатки, так? Куколка, спасибо тобі велике. Дякую тобі. Дякую. Дякую. Спасибо вам велике. Ми дуже раді будемо вас бачити. А хто тут цвітуля? Це, напевно, я. Добрий день. Так, подождіть, я за 300 км до того привіз вашого підписчика. А я вас ждала. Ви ще краще виглядаєте в житті, ніж на фото. Бачите, я вас ждала, я знала. Дайте нам сфотографію. Та 100%. Літочка, я тобі завжди пишу коментарі. Я встаю, лягаю тільки з тобою. Спасибо. Я Лора, якщо може ти знаєш. Боже мой, добре, дякую. Да, я ну, давай, зараз будемо цілуватися. Ти моя красавиця. Ой, я мокра, мокра. Все хорошо, все добре, дякую вам. Спасибо, що ти є, спасибо. Ти моя натхнення. Спасибо вам, дівчатки мої, мої вірідненькі. Даю, даю.